Вітаємо вас на YouTube-каналі Дніпромонтаж. Що відбувається з промисловими відходами внаслідок щоденної роботи Дніпровського металургійного комбінату, вагонно-будівного заводу та інших промислових підприємств Кам'янського? Де відбувається їх переробка та утилізація? Влаштовуйтесь зручніше, і ми розповімо вам про підприємство, основною метою якого є зменшення негативного впливу на природу. Ви дізнаєтесь про екологічно чисті способи переробки шлаків, відсіву щебню, гірських порід та інших промислових відходів підприємств в Україні. Найбільшу цінність становлять металовмісні шлаки. Шлаки від чавунного та сталевого лиття, що містять підвищені концентрації заліза та марганцю. Зміст шлаку токсичної руди викликає необхідність у переробці. При накопиченні великої кількості такої руди відбуваються хімічні реакції, які можуть спричинити негативні наслідки. Саме тому законодавством України регламентовано, що кожна організація, пов'язана з виробленням металевого шлаку, має розробити порядок поводження з ним. У цьому нормативному акті позначають дії зі шлаком. Це його збирання, зберігання, транспортування та знешкодження. Основним напрямком діяльності фахівців Дніпромонтаж є переробка шлаку, а наявність відповідних ліцензій та багаторічний досвід визначають черговість виконання процесів переробки шлаку та зумовлюють вибір наших замовників. Напрямки використання відходів у промисловості та будівництві компанія Дніпромонтаж визначає на підставі вивчення їх екологічно-токсологічних властивостей із застосуванням комплексу методів, що включають геохімічні, мінералогічні, біологічні та фізико-хімічні властивості. Способи переробки металовмісних шлаків розробляються на основі їх фазового складу, характерного для певних різновидів. Метою нашої компанії став підбір економічно ефективних та екологічно чистих способів переробки промислових відходів з отриманням будівельної продукції для подальшого її використання. Дніпромонтаж постачає доманий шлак та інші сипучі матеріали для будівельних робіт у Кам'янському, Дніпрі та інших містах областей України самоскидами від 10 до 30 тонн. Ви можете звернутися до нашої компанії з питання замовлення шлаку від виробника. Замовити постачання шлаку ви можете з різним розміром каменів у фракції. Це фракції від 0 до 10, від 10 до 60, від 60 до 150 мм. Для проведення необхідного обсягу робіт, пов'язаних з роботою кількох підприємств, автопарк Дніпромонтаж включає велику кількість спецтехніки та будівельної техніки. Це дозволяє вам звернутися до нашої компанії з питання оренди спецтехніки в Україні, якщо ви виконуєте роботи з монтажу або демонтажу споруд, благоустрою територій, копання траншей, котлованів, очищенню та створенню водойм тощо. Залежно від ваших завдань, ми підберемо необхідну техніку для того, щоб виконати всі необхідні будівельні процеси якісно та терміни, що вас цікавлять. Компанія Дніпромонтаж пропонує наступні послуги. Переробка металургійного шлаку. Технологія переробки шлаку складається з наступних етапів: розбирання шлакової маси та сортування їх за видами, дроблення елементів шлаку, відділення металовмісних елементів, сортування одержаного матеріалу та транспортування очищеного шлаку до місця його подальшого використання. Вилучення металовмісних елементів шляхом сепарування та дроблення. Дана послуга включає первинний вібророзділ шлаку та подальше його поетапне дроблення до кінцевих фракцій.
Дроблення проводиться з проміжним розсіюванням по фракціях, з яких більші фракції надходять до повторного дроблення. Остаточно подрібнений шлак піддають гравітаційній сепарації. Дроблення всіх видів шлаку та твердих порід. Наша універсальна техніка для дроблення руйнує породи різної міцності. Її відрізняє мобільність та висока продуктивність. Демонтаж та вивезення багатоповерхових будинків, споруд та великогабаритних металоконструкцій. Дніпромонтаж здійснює знесення, демонтаж, розбирання будівель та споруд будь-якої складності та висотності. Ми пропонуємо повний комплекс послуг від демонтажу будівель та споруд до прибирання територій та вивезення сміття. Порізка металобрухту та великогабаритного скрапу. Для різання великогабаритного сталевого брухту застосовується плазмове різання. Різання металу ми проводимо безпосередньо на об'єкті у випадку, коли особливо великі вузли, що підлягають демонтажу, неможливо або клопітно транспортувати, або коли за умовами безпеки металоконструкцію необхідно розрізати прямо на місці її знаходження. Послуги важкої техніки. Полегшити та прискорити процес будівництва, демонтажу чи доставки будматеріалів допоможе наша важка техніка. Техніка з нашого автопарку завжди у хорошому стані, підлягає плановому огляду та обслуговуванню. Наші водії, оператори, вантажники – досвідчені фахівці у своїй справі із тривалим стажем роботи. Послуги земснарядів. Земснаряд може зацікавити організації, що мають проекти по роботі на мілководді. Він забезпечує ефективну та екологічну виїмку ґрунту, необхідну кількість у потрібному місці. Очищення та створення водою. Дніпромонтаж пропонує повний спектр професійних послуг з очищення річок, озер, ставків, каналів від сміття, мулу та заростей. Багаторічний досвід роботи наших фахівців та власний парк спецтехніки дозволяють виконувати роботи під ключ, обирати найкращі методи, гарантуючи при цьому якість та дотримання термінів виконання робіт. Дякую за перегляд!